Доброго дня. Ось перший проєкт вже стартувала. Ну, шкарпетка вже п'яточку зв'язала. Ось так, такі крапушки гарні. Сині, червоні. Ось як моточки. Далі буде. Доброго дня! Ось другий проєкт в шалених стартах. Це ось такі шкарпетки для себе. Розпочала я там ось мериносик та дуже гарний. Я фото вставлю, що це за фірма. Зараз не пам'ятаю. Дуже гарна фірма. І це італійський махер смужку. Тож буде дуже тепле. Може, це гольфи буде, може, панчохи такі високі зроблю. Ниточки в мене багато, тож буду дивитись вже по ходу п'єси. Але розпочала. Ще хочу ось носочки ще в'язала. Це ось така заставочка в мене на п'яті. Це дуже гарний меринос фірми Missoni. Він такий на дотик. Чудовий. Чудовий-причудовий. І це ще альпака. Ну, це для ЗСУ зв'язано. Буду відправляти, як друга пара в мене висохне, буду відправляти. Ось що сказати по поводу ще третього проєкту. Не зробила, нічого не розпочала. Якось не задалося. Валяти я щось зовсім не валяю зараз. Мабуть, в мене зимня хандра. Зато вяжу шкарпетки. Ось на це все, всі сили і думки в мене зараз. Так що побачимо, що буде далі. А зараз дякую вам усім за увагу. Закінчую своє відео. Ось так. Два проєкти з трьох тільки розпочала.